Не успел Львов справиться с проблемой вывоза мусора, как возникла новая, транспортная. Почти 200 маршруток уже несколько дней не выезжают из автопарков. Почему, выясняла Галина Якушко. Во Львове назревает транспортный коллапс. Последние три дня на улице не выезжает 200 маршрутных такси. Это почти треть общественного транспорта. Таковы данные одной из общественных организаций. Активисты в онлайн-режиме на сайте Горсовета следили за движением маршруток. В вечерний час пик пассажирам приходится по несколько часов стоять на остановках, чтобы попасть в салон автобуса. Взагалі жахіття добратися, просто неможливо. По три маршрутки приспускаємо, щоб доїхати додому, щоб можливо було сісти в неї. Маршрутки вже переповнені, транспорту входить дуже мало. Мэр Львова Андрей Садовый заявляет, транспорта в городе достаточно. Просто не на всех маршрутах установлены GPS-навигаторы, их не фиксирует онлайн-система. Вместе с тем признает, есть проблема с водителями и персоналом, который обслуживает пассажирские перевозки. Багато водіїв знімаються з рейсів і масово виїжджають в Польщу на роботу. Тому що в Польщі він отримує в декілька разів більшу зарплату, тому сьогодні катастрофічна проблема з кадрами. Простаивают и часть новых автобусов, которые город купил совсем недавно. На 55 машин из городского бюджета потратили 265 миллионов гривен. Не всі автобуси вийшли на рейс. Ну, кажуть, що там дехто, деякі одиниці з них є, скажімо, напевно, в технічному обслуговуванні, неправильно розподілені на рейсі. Це однозначно безгосподарність, однозначно нефаховість, некомпетентність, відсутність кадрів, які би могли нормально, якісно працювати з транспортної галузі. Похоже, що транспорта на вулицях Львова в ближайшому часі більше не стане. Закупити ще 50 автобусів, 40 трамваїв і 10 тролейбусів городські чиновники обіцяють тільки в наступному році. Галина Якушко, Юрій Голубенко. Подробності. Телеканал Інтер. Львов.